Це жінка, котра у міні-постановці хвацько перетворилась із старої та немічної на елегантну леді, півстоліття відпрацювала бухгалтером. Допомагає вести податкові декларації донині, а паралельно дефілює подіумом. Демонструє моделі, розроблені і пошиті працівниками та клієнтами територіального центру соціального обслуговування. Я навіть ніколи не могла би подумати, що після 70 можна відчувати себе в ролі моделі. Нас гарно вдягнули, ми так дефілюємо. Таке враження, що нам вже знову 17. Пані Світлана працювала менеджером у газеті «Бізнес» і журналі «Наталі». Тепер активну участь бере у драматичному клубі та викладає основи збереження здоров'я для клієнтів центру. Сукню зшила сама. Називається «Плаття за 5 хвилин». Це я зшила собі на 55 років. Для модного показу доповнила її червоними сумочкою та капелюшком, скинули з плечей літай, упевнено дефілюють і подруги по терцентру. І вже мають шанувальників. Дуже прекрасно, показ мод, окей, враження. Свого часу були хто медсестрою, хто лікарем чи педагогом, за півтора місяця тренувань із книжкою на голові для рівної ходи перетворились на манекенниць. У такий спосіб презентували університет третього віку, студентами якого стануть уже за пару місяців. Охочих опанувати нові знання на різних факультетах університету, а їх буде 10, уже сьогодні чимало, запевняє директор терцентру. Визначаючись із пріоритетами навчального плану, орієнтувались на жінок, бо їх серед клієнтів центру переважна більшість. Цей рік буде кроєю пошиття одягу. Ну, для жінки, я думаю, для любої жінки, любого віку, якщо вона отримує якусь нову одежу, новий образ, для неї це невеличке свято. Це є ця мотивація, це є активність. На любий вік є свій стиль, і це може бути прекрасно. Серед факультетів для літніх також будуть правознавство, психологія, освоєння оргтехніки та комп'ютерних знань. Положення про університет третього віку затвердили сьогодні на сесії міської ради і одразу виділили 180 тисяч гривень на реалізацію проекту. Олена Кименяш, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.